Досі демократія не прижилася у жодній мусульманській країні, але виступи громадськості проти авторитарних режимів дають підстави сподіватися на те, що демократичні принципи та мусульманська віра можуть співіснувати разом. Віра, як виглядає, не заважає мусульманам у США бути активними членами демократичного суспільства і навіть боротися за високі владні кабінети. Так, мешканці Чикаго у вівторок обиратимуть мера та членів ради міста. Показовою на цих виборах є участь 7 мусульман у боротьбі за місця у міській раді, розповідає Зорислав Байдюк. Ахмед Хан балотується у міську раду від одного з районів Чикаго. Син іммігрантів з Індії, знайомий з багатьма мешканцями своєї околиці через роботу у крамниці батьків. Ахмед не приховує свого віросповідання. У нашій агітаційній кампанії я ідентифікую себе як мусульманин. Я розповідаю всім про неприбуткові мусульманські організації, в яких працював, і завжди підкреслюю це в інтерв'ю. Хан не переймається тим фактом, що американці-мусульмани ще ніколи не перемагали на виборах до міської ради Чикаго. На думку Ріми Амат, виконавчого директора політичного проєкту «Мобілізуймося», це лише питання часу. Проєкт було створено для підтримки кандидатів-мусульман на виборах до міської ради. Вперше ми бачимо конкретні спроби американців-мусульман приєднатися до політичної системи, яка нами керує. Махмуд Бабуяні, інший кандидат-мусульманин, робить акцент на своїй репутації в громаді, а не на релігії. Існує прислів'я: успіх переможе упередженість. Я вважаю себе успішною людиною і думаю, багато людей поважають в мені особистість, а не те, як звучить моє ім'я. Бабуяні іммігрував до Чикаго у 1973 році, маючи $300 у кишені. Майстер карате, він започаткував у місті інститут карате, успішний і процвітаючий бізнес. Бабуяні каже, що настав час посвятити себе громаді. Я думаю, що настав дуже добрий час і відчуваю надзвичайну підтримку. Бабуяні, Хан та інші кандидати-мусульмани сподіваються увійти в історію як перші члени міської ради Чикаго, що відкрито сповідують іслам. Активісти проєкту «Мобілізуємося», які їм в цьому допомагають, вірять, що громада готова надіслати своїх представників до органів міської влади. Зорислав Байдюк, «Голос Америки».